Продовжуємо нашу ранкову програму. Дякую, що ви до цього часу з нами. І правильно, ми вже дуже скоро зустрічатимемо наступних ранкових гостей. Так вийшло, що друга частина ранку на Скіфію присвячена культурному життю нашого міста. І ми розкажемо вам про ще одну подію, учасником якої ви обов'язково повинні стати. Тож дочекайтеся! Ще раз усім доброго ранку і доброго ранку, я кажу нашим гостям. До нас сьогодні завітали художник Михайло Толстих, а також поет, художник, який представляє творче об'єднання «Незалежних ключ» Юрій Топунов. Спасибі, що ви до нас прийшли. Будемо сьогодні говорити про художню виставку, яка відкриється вже буквально 15 грудня і триватиме цілий місяць в експоцентрі, що знаходиться в ТРЦ «Фабрика». Хочеться якомога більше людей закликати до цієї виставки. І тим більше, що досвід попередньої виставки під назвою «Цех», вона відбувалася влітку, показав, що люди все ж таки мистецтвом цікавляться. От спершу, не про виставку, а стосовно цього твердження – тягнеться народ до мистецтва? Не просто тянется, а народ вообще истосковался по культуре, по таким вот арт-подвигам, я бы даже сказал. И вот следует отметить, что в Херсоне много происходило выставок, это и художественный музей, это и выставочный зал, но вот галерейных выставок у нас еще не было. У нас были вестибюльные выставки, как угодно вы их называйте, но галерейных выставок не было. Вот благодаря тому, что появился у нас организатор Саша Евстафьев, вот, который решил в Херсон внести еще и вот эту идею. И должен сказать, что меня поразила эта первая выставка, которая была в июне месяце. Именно «Цех», она называлась «Цех» на ТРЦ «Фабрика». Очень хороший зал, настоящий галерейный зал. Я посмотрел много галерей по Европе. Не только в Украине, так? Не только в Украине. Это и Германия, и Швейцария, и Франция. Я во многих галереях бывал. Ну, как любитель, я вам скажу. Ну, оно же, знаете, насмотренность. То есть, одно дело, что ты любитель, но когда ты посмотришь уже 10-ю, 15-ю галерею, ты становишься профессионалом. Вот. И я должен сказать, что эта выставка была, ну, буквально, это для меня был такой эстетический шок. Потому что она была разнообразная. Это очень важно. Во-вторых, там представлены были художники от уровня такого чисто, ну как это, как говорят галерейщики, продажного уровня. Коммерческого. Коммерционного, так, да, подсказываю. До высокого искусства. До очень высокого искусства. И мне было очень приятно, что на этой выставке, вот на этом вернисаже, я бы сказал, так будет лучше звучать, были выставлены картины моего хорошего друга, очень, очень давнего моего друга, Михаила Толстых. И вот я хотел бы, чтобы он сказал свои ощущения от вот той выставки, потому что это очень важно. З задоволенням, Михайло Борисовичу, ми зараз будемо слухати. З вашого дозволу, я все ж таки звернусь до глядачів, я їх весь час закликаю приєднуватися до нашої розмови. От так приємно, коли ми чуємо ваш голос і розуміємо, що ось там, за об'єктивами камер, є люди, які нас дивляться і з нами спілкуються. Номер на вашому екрані – 26-45-96. Телефонуйте, ще більше радість буде в нашому серці, якщо ви поділитеся враженнями від відвідування минулої виставки. Віримо в те, що ви теж були на ній. Будь ласка, телефонуйте, приєднуйтесь. Михайло Борисовичу, про свої відчуття, про своє смакування виставкою минулою. Ну, чувство моє найпрекрасне. Це якийсь прорив, це совершенно новий формат, новий проєкт. Воно і по духу, і по формі. Це дуже ефектний такий розмах вийшовся. Большое помещение, большие картины. Ни одна выставочная площадь в Херсоне не смогла бы так представить, как это получилось. Так? На таком ревне, да.
Это настоящая получилась мощная галерея. Откуда-то вдруг оказалось, что многие художники пишут большие картины, очень большие по формату, которые просто невозможно было бы рассматривать в других наших выставочных залах. Все ж таки, в мистецтві, взагалі в творчості важлива не тільки зміст, але й форма, правда? І от форма такого приміщення дозволяє відчути весь зміст і всю талановитість робіт художників. Є у нас вже дзвінок від глядачів, давайте послухаємо. Доброго ранку! Алло, добрий ранок! Іриночко, добрий ранок! Ми дуже раді бачити тебе, тому що дуже довго ти не була і, мабуть, у нас сьогодні дуже велика радість. Дякуємо, що тебе все добре. І я чому дзвоню? Я сьогодні дивлюсь ці передачі і хочу сказати зараз дякую гостям, що у нас в Херсоні така творчість, таке мистецтво. Від цього ми ж багаті, від цього ми щасливі завдяки вам, таким творчим людям. Ми будемо ходити, будемо бачити вам наснаги. Всього найкращого. Іриночка, дуже раді тобі. Спасибі велике. Спасибо большое. Приємно чути нашу постійну глядачку Женю. Я рада, що ви на зв'язку. Будь ласка, якщо ще захочеться поділитися своїми думками, обов'язково телефонуйте. І, звичайно, будьте з нами і нас дивіться. І розмови із нашими гостями. Я прошу режисера час від часу показувати творчі роботи нашого гостя, художника Михайла Толстих. Ми маємо деякі все ж таки ваші картини. З вашого дозволу продемонструємо глядача. Тут є і ті роботи, які вперше будуть виставлятись на виставці, і ті, що вже були на виставці «Літній цех». Будь ласка, от ось один із варіантів, але таких робіт буде дуже багато. І інших художників, і знаних в Херсоні, і не дуже знаних. Тому що виставка, до речі, під назвою «Пам'ятай минуле, створюй майбутнє» стане справжнім майданчиком для виступу і майданчиком, який поєднає всю арт-спільноту в благородній меті наблизити мистецтво до людей, а людей до мистецтва. Це дуже вірне замечання. Потому что в наше, ну, в мое то время, когда я еще был молодым, тогда были очень популярны слова вождя пролетариата «искусство в народ». Вот. И вы знаете, я тогда уже понял, вот изучая это, смотря, как оно происходит, все, я понял, что нужно не искусство в народ. Потому что это опускание так. искусства до уровня потребительского. А я тогда уже сказал, ребята, народ в искусство. Нужно образовывать народ. Нужно повышать его культурный уровень, чтобы люди могли понимать картины вот такие, какие вы сейчас видели на экране. Угу. Поскольку для того, чтобы понимать такие картины, недостаточно просто смотреть, хотя начинать надо с этого. Начинать надо с того, что надо посмотреть на них. Но для того, чтобы их понимать, нужно знать то, что знает художник. Это очень важно. Это нужно прочитать те книги, это нужно размышлять над этими истинами. Это нужно, понимаете, ну, еще бы я сказал, это нужен еще поцелуй в лобик Бога. Будемо вірити в те, що практично всіх Господь поцілував в лобик, так би хотілося, щоб дійсно було так. А я зараз спілкуюся з вами, розумію, наскільки ви захоплені особистості. І пригадується мені спілкування десь літнє, в червні, із Олександром Єстафєвим, який є організатором ось цієї виставки. Він теж дуже захоплена особистість. І, власне, оце захоплення, оця непідробна любов до мистецтва, ось цей ентузіазм і дає можливість сьогодні говорити про те, що з 15 грудня по 15 січня в Херсоні в експоцентрі фабрики триватиме виставка під назвою «Пам'ятай минуле, створюй майбутнє». І всі ви можете прийти і подивитися на це неймовірне видовище. Які роботи ваші будуть цьогоріч представлені на виставці? Ну, до конца я не определился, но вообще-то примерно подборка есть. Это «Ночь святого Христофора», большая двухметровая картина. Она такая немножко рождественская и волшебная. Это по средневековой легенде о том, как
Святой Христофор перенес младенца Христа через реку, кишащую чудовищами, и святую веру на века, так сказать, да, помог сохранить людям. Она очень интересная, и некоторым образом она подходит очень иносказательно к сегодняшнему нашему дню. Потом там сложный триптих «Биомасса». Это большая философская тема. Ну, его надо как бы рассказывать предметно по картине. Треба показувати. А ми знаєте, як зробимо? Ми ж запрошуємо сьогодні всіх глядачів, а ви якраз матимемо можливість вже там, на відкритті виставки і протягом тривання, протягом безусловно роботи виставки, спілкуватися з глядачами. Конечно. А зараз маємо можливість спілкуватися з глядачами ранку на Скіфії. Доброго ранку. Доброго утро. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, часи точно, коли буде працювати виставка, потім... Будут ли там входные билеты и в какую цену? Угу. Потом, оказывает ли вам помощь местная власть какую-то в организации этой выставки? Потому что предыдущие мэтры литературы, когда выступали в студии, к ним дозвониться было невозможно. Они вроде в прямом эфире, но ни одного вопроса поставить невозможно. Ну и напоследок, пожалуйста, большая просьба от зрителей, если вы цитируете классиков Ленина, то цитируйте его правильно. Искусство принадлежит народу, а не искусство народ и начинается измышление. Давайте будем корректны. Спасибо вам велике. Дякуємо, що ви до нас зателефонували. От просто такий цілий ряд питань. З вашого дозволу, можна я скажу? Я здивована, наприклад, що ви не змогли зателефонувати до письменників, тому що дзвінків чекали і дзвінків хотілося. З'ясую, в чому питання, і приносимо вибачення свої. А тепер ви, будь ласка. Первое. Время работы выставки, если мне память не изменяет, будет с 9 до, по-моему, 17. Вот. Открытие будет в 2 часа, ну, то есть в 14. Буду точным, а то меня обвинят опять, что я не точно цитирую. Вот. В 14.00 будет открытие, где, в общем-то, насколько я знаю, будет такой довольно интересный перформанс, вот, будет музыка и будет большое такое собрание интересных людей, именно херсонской интеллигенции, и поэтов, и художников, и писателей, и вообще просто мыслителей. Значит, следующий момент. Входные билеты не продаются, поскольку их просто нет. Мы решили, ну, во всяком случае, устроители. Я не устроитель, но мы, видите, я себя да, причисляю к оным. Вот, решили, доступ к выставке свободный объявить. Вот, поэтому, пожалуйста, приходите, смотрите. И получайте удовольствие, получайте наслаждение от соприкосновения с высоким искусством. И, конечно же, кто захочет вот, познакомиться с художниками, то в первый день, в день открытия будут все. Это я точно знаю, то что ни один художник не устоит, чтобы... Перед спокусою, да? Да, да, что искушение это такое, вот почувствовать на себе взгляды восхищенные, вот, женщин, детей. Юрій Вікторович, ще одне запитання було у нашого глядача про підтримку. Значит, я... Від вашого важкого ось такого подиху відповідь очевидна. Я понял так, что наш зритель, слушатель и, в общем-то, наш коллега по любви к городу, он очень, его это очень волнует. Но, увы, и еще раз увы, значит, власти никак не поддерживают, поскольку это все-таки относится к неформальным, к независимым акциям. Mm-hmm. Вот. И это не потому, что я из творческого объединения независимых. Нет, Александр то же самое, Александр Евстафьев, он тоже человек очень независимый, свободно мыслящий,
И он понимает, что он хочет. Он хочет, чтобы наш город стал действительно центром мира. Всі питання стосовно того, коли точно відбудеться відкриття, в які дні точно можна приходити, до якого часу буде експоцентр працювати, ви обов'язково зможете поставити безпосередньо організатору Олександру Єстафєву. Слідкуйте за нашими ефірами до 15 грудня, а саме в цей день відкриється виставка. Ми обов'язково його запросимо на прямий ефір. І вже точно, щоб ми не помилилися із часом, коли відкриття офіційно, які заходи будуть на відкритті, розповість саме Олександр. Тому слідкуйте. Ірочка, так. І ще, значить, смотрите Facebook. На Фейсбуці у нас йде повна інформація постійно. Угу. Постійно обновляється, постійно йде ця інформація. Це теж слушна порада, тому і за новинами в мережі Facebook теж слідкуйте. Михайло Борисовичу, поки ми ще маємо час, у вас хочу запитати. От коли будуть виставлятися ваші роботи, ви готові до спілкування із глядачами, до пояснення? Я як би завжди готов. Але діло в тому, що у нас хороша з Юрою традиція з'явилася рядом з картинами вішати маленьку анотацію, яка поясняє, тому що все одно потрібен ключ. Я згодна, тим більше, коли ось такі роботи, вони інтертекстуальні, пов'язані із літературою, з якимись образами давніми. Для того, щоб повністю все зрозуміти, повинна бути підказка, конечно. Як ви правильно говорите, ключ. Да. І ще у мене запитання, і до вас, як до художника, і як до поета і прозаїка, до митця слова. Скажіть, ви яку мету особисто для себе ставите? Чи є якісь прагматичні моменти, але дуже реальні в нашому сьогоденні? Зробити гроші, продати картину? Чи все ж таки це більше ідейні мотиви? Ви знаєте, в цьому відношенні я доволі чистий художник. Це, прежде всего, рішення моїх внутрішніх духовних потребностей. Те важные вопросы, которые разрешают вот мое, чудо моего собственного существования. И в этом отношении и зрители ко мне благодарны. Вот здесь книга отзывов у Юры Лешкова.